Усі матеріали фактів тижня покликані донести чесну інформацію про війну в Україні. Наше відео можуть містити кадри реальних боїв, руйнувань чи вибухів, але тільки заради створення документальної картини того, що відбувається. Історичний тиждень. Україна почала переговори про вступ у ЄС і заключила безпекову угоду з Євросоюзом. Нинішнього тиску на Росію заведення війни недостатньо. Чи будемо ми у ЄС до 2030 року? Сакральний Крим. Як півострів втрачає роль головного військового плацдарму Росії? Їм треба перекривати кисень. Що стане пасткою для Путіна та його армії? Буде там бавовнити. Провальні дебати. Чому Джо Байден пропустив удар? Трамп підвищив свої шанси. Як Трамп хоче завершити війну в Україні? Гроші, які ми витрачаємо на цю війну, ми не повинні були їх витрачати. І що було в центрі словесної дуелі? You're the sucker. You're the loser. Троянський кінь Кім Чен Іна. Що означає відправка інженерних військ в Україну? Не треба цього недооцінювати. Невже КНДР відкрито вступає у війну? За родину, за чучхе і вперед із пісням. А також секретні поля, де росте вибухівка. Тут вирощують страшне для ворогів слово «бавовну». Ексклюзивний репортаж про виробництво пороху з бавовни. Та схованка у горах, де у Карпатах можна перевести подих від стресу. Було тяжко, але нам сподобалось дуже. Що пропонують? Та за якою ціною? Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Наша незламна країно. Вітаю вас, непереможні українці. В ефірі «Факти тижня» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. Україна мчить у Євросоюз зі швидкістю світла. Заява високого представника ЄС Жозепа Бореля, можливо, емоційна, але точна по суті. Ми подали заявку усього 2 роки тому, і цього тижня в Брюсселі вже офіційно стартували переговори про членство наше в ЄС. Історичний момент і для України, і для Європи, як сказав президент Зеленський, теза про те, що Україна і Молдова будуть в Євросоюзі до 2030 року, вже не видається фантастичною. У різних країн переговори займали від 4 до 7 років. За цей час нам належить перевірити відповідність українського законодавства європейському. Це означає звірку тисяч законів і актів, переговори з різних економічних питань. І ясно, що коли ми дійдемо приміром до аграрного сектору, то точно нам буде не просто з поляками. І однозначно палиці в колеса пхатиме Угорщина, але важливо, що переговори про вступ у ЄС офіційно почались до 1 липня, коли Будапешт почне головувати в Раді ЄС. І як би він не старався, Україна йтиме своїм шляхом, а Росія відповідатиме за злочини. Цього тижня це підтвердив і Європейський суд з прав людини. Україна виграла перший вагомий міжнародний процес проти Росії. Суд у французькому Страсбурзі оголосив просто розгромне рішення. Одноголосно визнав провину РФ у порушенні 11 статей Конвенції про права людини в Криму. І це не просто відкриває дорогу індивідуальним скаргам жителям півострова. Це міжнародна позиція, яка стане потужним інструментом для подальших дипломатичних перемог України. Світ має покарати путінську Росію. І Крим, як бачите, таки виконує свою сакральну роль. А з військової точки зору, ви помітили, він поступово втрачає роль головного плацдарму Путіна. Усі подробиці у Алли Чиж. Кримський гарячий сезон у розпалі. Як півострів стрімко втрачає роль головного військового плацдарму РФ? Вони почувають себе в небезпеці. Куди росіяни виводять свої кораблі, літаки та системи наведення? Коли ЗСУ остаточно переріжуть логістичні артерії? Їм треба перекривати кисень. Та чи стане півострів пасткою для російських військових? Буде там бавовняти. –
Окупований Росією Крим – це велика військова база, яку ворог використовує як плацдарм для атак на Україну. Але на півострові загарбникам стає все неспокійніше. Спочатку втікати з облаштованого Севастополя довелося Чорноморському флоту РФ після влучних ударів наших дронів і ракет. Тепер ще військовим літакам, які більше не почуваються у безпеці на аеродромах півострова. А також накивати п'ятами почали кримські чиновники. Цього тижня на тамтешніх військових об'єктах знову гаряче. Атака на Севастополь. Приліт, а потім пожежа на аеродромі в Джанкої. На військовому полігоні на мисі Чауда. У Вітіно, неподалік Євпаторії, там сили оборони знищили центр космічного стеження, що забезпечував супутниковий зв'язок російських військових і був важливою складовою сил ядерного стримування Федерації. Передували удари по військових аеродромах «Бельбек» та «Гвардійське» поряд із Сімферополем, виведення з ладу десятків російських комплексів ППО, а також центрів радіоелектронної розвідки та РЛС, що фактично позбавило ворога очей. На перетворення Криму з українського курорту на російську військову базу ворог спрямував мільярди доларів. В результаті ж має колосальні збитки і постійні загрози. Це збільшує ризики зараз робити ставки виключно на Крим. Оскільки він стає все більш вразливішим, і Кримський фронт він живе своїм життям. Тобто, як би там не було, туди наносяться удари, там діють надводні дрони, летять ракети і летять повітряні дрони. Звуки вибухів у Криму чутно ледь не щодня. І хоча це де-факто зона бойових дій, навіть після падіння уламків на севастопольському пляжі Учкуївка, сюди їдуть туристи. Ну, вже раз приїхали сюди, будемо дихати, будемо ходити, надіємося на лучше. Щоправда, таких відпочивальників кримська окупаційна влада пропонує, тільки ну уявіть, це за межою абсурду, страхувати на випадок загибелі в результаті бойових дій з наступними виплатами родичам. У такий спосіб окупанти хочуть збільшити туристичний потік, бо ж для бюджету Федерації Крим перетворився на чорну діру. Крим від 2014 року – це одна економічна втрата для всієї Росії. Та, звісно ж, кількість бажаючих їхати під обстріли різко впала. Росіяни скасовують бронювання і здають квитки. Ті ж, хто наважується відпочивати на військовій базі, можуть завітати до ось таких кав'ярень. Або насолодитися шопінгом. Та головне питання, чи зможуть систематичні атаки сил оборони на військові об'єкти Криму підірвати боєздатність агресорки. Першим спротив відчув Чорноморський флот РФ. Якщо раніше от кораблі або підводні човни, вони дуже спокійненько зранку виходили з Севастополя і десь на рейді, на очах там всіх мешканців випускали по Україні десятки ракет «Калібр», а потім також спокійненько повертались в базу, то після декількох ударів ракетами і дронами ситуація змінилася, і вони свої самі спроможні нові кораблі перевели в порт Новоросійськ. За цей період часу нам вдалося або знищити, або серйозно пошкодити третину складу бойового ядра кораблів Чорноморського флоту. Та Федерація досі обстрілює з Криму материкову Україну. Хоча тепер це поодинокі, швидкі вилазки. Флот роззосереджений. Оскільки концентрація в одному місці є неможливою, через якраз застосування наших дронів, і «Магури», і «Сі-Бейбі», і розвитку їхніх можливостей. Мова йде про те, що треба поставили ракети Р-73 повітря-повітря, а «Сі-Бейбі» так само на них поставили РСЗВ. За принципом градів, які працює реактивна артилерія. Кораблі і підводні човни ворог постійно тримає у русі, бо щойно вони причалять, прилетить. Тому більшу частину флоту ВМС Федерації вивели в бухту Новоросійська. Але дрон дістався і туди. Тож тепер росіяни шукають нову схованку, адже мають сумний досвід.
На всьому Кримському півострові вони почувають себе в небезпеці. Ще одна компонента – повітряна. Тут у ворога є перевага. Він досі може піднімати винищувачі. Бавовна повною мірою ще не розквітла. Але процес запущений. У**ла щось, б**ла. Повітряний простір над Чорним морем контролюють росіяни. І саме тому наші воїни, наші сили оборони б'ють по аеродромам російським. В Криму в першу чергу. І вони вимушені будуть або переміщатись, ну як і з флотом. Ворожі літаки евакуюють з кримських аеродромів. Кількість літаків зменшилась. Відсотків на 50 на сьогоднішній день в окупованому Криму. Передислоковані на інші аеродроми. Це теж викликає проблеми, тому що ну, вони не знають, як, скажімо так, діяти, бо от бачили катастрофу в Моздоці. Помилка пілотів, тому що вони перший раз заходили на посадку в Моздоці взагалі. Удари треба сприймати не тільки з точки зору знищення чи пошкодження літаків. Це ж змінює всю структуру. А отже, ворог дезорієнтований. Утім, використовувати кримські литовища поки все одно буде, як аеродроми підскоку. Тобто такі, що служать для дозаправки і переозброєння. Кіровські відновлюють там, Багірово теж наче відновлюють. Оце значить, що вони будуть тікати з САК, з Гвардійського, з Більбека туди. Але там їх теж доженуть і доведеться їм тікати на Краснодарський край. І знищений днями Центр космічного зв'язку теж внесок у загальну скарбничку. Протягом травня-червня ЗСУ уразили 15 дивізіонів систем ППО та 15 радіолокаційних станцій ворога. Зокрема, в районах Джанкоя, Чорноморського, мису Тарханкут, Євпаторії, Севастополя, Алушти та Гуреай-Петрі. Так розчищають небо для завдання ударів по військових об'єктах і логістичних вузлах. Якщо наші Збройні Сили переб'ють артерії постачання озброєння, боєприпасів і продовольства, Крим стане для ворога справжньою пасткою. Зараз головних шляхів три. Основну кількість вантажів вони доставляють по коридору Приазов'я. Побудували там залізничну гілку і тягнуть через північ Крима. Серйозну частину вантажів вони переправляють по паромній переправі. Пароми вони можуть брати на свій борт повністю залізничні состави і перевозити до Крима. Якщо ми вийдемо на північний кордон Криму, на північну пересип, то Кримський міст буде єдиним способом постачання з Російської Федерації. На переправу загарбники поклали 2/3 всієї логістики для забезпечення військових в Криму і на півдні материкової України. Керченський міст ворог навантажує менше через пошкодження, які той отримав раніше. І все це цілі ЗСУ. Наші експерти кажуть, цілком досяжні. Практика це вже показала. Кримський міст, Керченська паромна переправа – це ж тоненька смужечка насправді. Тут можна обрізати на півночі, на Чонгарі перекопі можна обрізати. І цей мішок може виявитись чемоданом без ручки. Вогневий контроль над півостровом позбавить окупантів багатьох можливостей. Як то наносити ракетні удари по наших південних регіонах, запускати із півострова шахеди і підтримувати війська, що орудують у Запорізькій і Херсонській областях. Їм треба перекривати кисень. Перекривання логістики – це перекривання кисню, до чого призводить до мозкової недостатності і думати вже, що робити, яким чином діяти, важко. У разі перерізання логістичних артерій військовий потенціал Росії в окупованому Криму дуже швидко обнулиться. І тоді півострів з військової бази окупантів перетвориться на пастку. І зараз, схоже, все поступово до цього йде. Але чи ж факти тижня, ICTV – єдині новини. Один з героїв нашого документального фільму про Крим, історію анексії, зараз воює на пекельному куп'янському напрямку. Владислав Гидюн 10 років тому був моряком того самого тральщика Черкаси, який в Криму не здавався росіянам до останнього. Тепер хлопець воює в лавах 77-ї окремої аеромобільної бригади в складі ДШВ. Минулого випуску ми розповідали, що Влад написав нам просто крик про допомогу, прохання зібрати кошти на дрони для розвідки, бо хлопці просто лишились без очей. І
я хочу подякувати всім неймовірним глядачам нашим, які вже наповнили банку більш ніж наполовину. І давайте сьогодні завершимо цей збір. QR-код ви бачите на екрані. І знаєте, що кожна ваша гривня рятуватиме хлопцям життя. А вони вам зараз і самі скажуть. Наші бійці кращі з найкращих. Розвідка – це наше головне завдання. Дрони – це наші очі в небі, вони нам допомагають бачити те, що неможливо побачити з землі. Ваша допомога – це наша перемога. Разом до перемоги. Історична подія. Україна відтепер має безпекову угоду з Євросоюзом як інституцію, що об'єднує 27 країн. Цього тижня в Брюсселі перед самітом ЄС цей стратегічний документ підписали президент Володимир Зеленський, голова Євроради Шарль Мішель та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Європа, зокрема, зобов'язалася протягом наступних 10 років підтримувати нас зброєю, грошима, допомагати з реформами для вступу у ЄС, а ще у відбудові та розміну. Також у Брюсселі Зеленський підписав окремі двосторонні безпекові угоди з Литвою та Естонією і закликав інші країни приєднуватися, щоб зупинити Росію. У травні Путін спробував розширити війну, розпочавши новий наступ на сході нашої країни. Завдяки хоробрості наших людей і вашим рішенням, наших партнерів, ми зупинили цей російський наступ. Але цей новий російський наступ довів, що нинішнього тиску на Росію заведення війни недостатньо. Артилерія, снаряди, дотримання кожної обіцянки важливі не лише з огляду на захист життів, але й для руйнування російської ілюзії, що вони чогось досягнуть шляхом війни. Несподіванка саміту у Фінт Орбана, який перед початком засідання неочікувано підійшов до Володимира Зеленського привітатися. Про що говорили президент України та прем'єр Угорщини, так і лишилося загадкою, але розмова, як видно на відео, була емоційною. За інформацією Європейської правди, угорський прем'єр після тиску інших лідерів ЄС начебто погодився, якщо не закопати, то сховати у кущі сокиру війни і навіть приїхати до Києва вперше з 2010 року. І це було б дуже доречно, бо з 1 липня, тобто від завтра, Угорщина півроку головуватиме у Європейському Союзі. А відтак, за бажанням, може скористатися додатковими інструментами, щоб вставляти нам палицю у колеса. На щастя, у Брюсселі буде кому приводити Орбана до тями. Адже після виборів до Європарламенту ключові посади у ЄС збережуть або отримують проукраїнські налаштовані політики. Цього тижня їхні кандидатури погодили на саміті ЄС. Головою Єврокомісії лишається Урсула фон дер Ляєн, великий друг України. Це їй ми завдячуємо семимильним крокам на шляху для вступу у ЄС. За європейську дипломатію і питання безпеки відповідатиме суперпроукраїнськи налаштована прем'єрка Естонії Кая Калас, яку Росія оголосила в розшук. А Євророду замість Шарля Мішеля очолить екс-прем'єр Португалії Антоніу Кошта. Це під його керівництвом Португалія минулого року підтримала членство України в НАТО. Судячи з того, як бризкала слиною кремлівська пропаганда, хороші кандидатури. Бо для порівняння новинам з-за океану Москва навпаки неприховано раділа. Паніка. З такою красномовною обкладинкою вийшов журнал «Тайм» після теледебатів між Джо Байденом та Дональдом Трампом. Ми теж за ним уважно спостерігали, бо однією з головних тем там була Україна. Що ж змусило експертів панікувати, а демократів заговорити про заміну Байдена на виборах? Як Трамп бачить закінчення війни? Артем Куля з експертами розібрав ключові заяви і можливі сценарії. Дебати з міцним слівцем. You're the sucker. You're the loser. Популізм Трампа проти реальних фактів Байдена. Дайте Путіну взяти Київ, а тоді подивіться, що станеться в Польщі. Резонансні заяви про російсько-українську війну. Гроші, які ми витрачаємо на цю війну, ми не повинні були їх витрачати. Чому Джо Байден пропустив удар? Трамп підвищив свої шанси. Та чи можлива заміна кандидата від демократів? We're live from Georgia, a key battleground. США – студія телеканалу CNN у штаті Атланта. Кандидати на президентське крісло виходять на сцену. The 46th president of the United States, Joe Biden. How are you? And please welcome the 45th president of the United States, Donald Trump.
Дебати дивляться мільйони людей, як у США, так і по всій планеті, адже результати президентських виборів вплинуть на весь світ, зокрема і на Україну. Дебат про Україну був, можна казати, найзмістовіший. Про це трохи згодом, а спочатку про те, що відрізняло ці дебати від попередніх. Мікрофон одного кандидата вимкнений, коли говорить інший. Це урок, винесений у 2020-му, коли Дональд Трамп постійно перебивав Джо Байдена. Крім того, цього разу дебати вперше проходять без аудиторії. Цього не робили навіть у розпал коронавірусу. Офіційне пояснення, щоб не відволікати політиків. Організатори дебати намагалися зробити так, що це було, як ми кажемо, рівні полі гри. Можливо, це було зроблено через поважний вік обох кандидатів. Дональду Трампу 78 років, а Джо Байдену 81. Ця тема серйозно непокоїть американських виборців. І саме до цього аспекту найперше прикуто багато уваги. Це був один із найбільш важливих моментів, де Джозеф Байден міг був подолати сумніви щодо його віку і щодо його компетентності в цьому авансованому віку. Байдена знову підводять обмовки та слабкий голос. Команда повідомила, що він не остаточно відновився після застуди. With COVID. Трамп натомість виглядає більш активним та агресивним. I call it Biden migrant crime. Менше з тим, міжнародні оглядачі відзначили, що за загальним змістом та фактами Байден був більш переконливим, у той час як Трамп концентрувався на популістських заявах. His big kill on the black people. Кандидати говорили про нагальні проблеми США – від стану економіки та заборони абортів до кризи мігрантів і зростання злочинності. Як завжди, це була дуель. Байден пригадав Трампу, як той начебто принижував загиблих американських військовослужбовців та називав їх невдахами та лузерами, про що писалось у The Atlantic. Це особисто зачепило Байдена, адже його син, що помер від раку мозку, був ветераном війни в Іраку. Мій син не був невдахою, не був лузером. Це ти невдаха, ти лузер. По-перше, це була вигадана цитата про невдах та лузерів. Байден згадав, що суд Нью-Йорка визнав Трампа винним у приховуванні виплат порнозірці за мовчання про їхні інтимні стосунки. Ти займався сексом із порнозіркою, поки твоя дружина була вагітна. У мене не було сексу з порнозіркою, це раз. Згідно з підрахунками The New York Times, 36 хвилин свого часу Байден присвятив критиці Трампа, у той час як Трамп атакував Байдена дещо більше – 41 хвилину. Водночас Трамп намагався поводитись більш стримано, порівняно з попередніми дебатами. Можливо, таким чином він хотів перетягнути на свою сторону тих виборців, яких відлякувала його імпульсивність, каже старший науковий співробітник Атлантичної ради та автор книги «Поле бою України» Адріан Каратницький. Він себе контролював, але все ж таки він говорив багато речей, які не відповідають фактам. Це не були лише помилки, це були такі узагальнення, котрі не є виправдані фактажем. Звісно, дебати не оминули теми російсько-української війни. Ведуча спитала Дональда Трампа, чи прийнятні для нього умови Путіна щодо її припинення, а саме відмову України від НАТО, а також виведення українських військ з 4 областей. Однак спершу він відповів розпливчасто, тож вона повторила питання. Чи умови Путіна є прийнятними для вас? Ні, вони не є прийнятними. Однак потім Трамп повторив свою тезу про те, що закінчить війну в Україні у разі перемоги на виборах ще до офіційного вступу на посаду. Зокрема, він наголосив, що його не влаштовує те, скільки Білий Дім виділяє на допомогу Україні. Він дав Україні 200 мільярдів доларів або більше. Це багато грошей. Гроші, які ми витрачаємо на цю війну. Ми не повинні були їх витрачати. Однак по факту від квітня 2022 року Вашингтон надав підтримки Україні на 175,5 мільярдів. І переважно у вигляді зброї, на що вказав і Джо Байден. А що він турбується про гроші, якщо там величезна частина від грошей залишиться у Америці, там де виробляється виробництво зброї?
У темі російсько-української війни Трамп також не втратив можливості атакувати свого візаві і звинуватив Байдена у тому, що той підштовхував Москву до початку вторгнення. Мовляв, Путін міг наважитися на війну, побачивши безладне виведення американських віз з Афганістану у 2021 році. Він також знов повторив свою тезу про те, що при ньому війни би не сталося, традиційно упустивши, що агресія Росії проти України тривала і за його попереднього президентства. Натомість Байден нагадав цитати Трампа, які приголомшили увесь західний світ, вивести США з НАТО. І наголосив, що якщо РФ переможе в Україні, то може вибухнути масштабніша війна. Путін – військовий злочинець. Він убив тисячі і тисячі людей. Гадаєте, він зупиниться в Україні? Як вважаєте, що буде з Польщею, Білоруссю, усіма цими країнами НАТО? Прагнете війни? Тоді просто дайте Путіну взяти Київ, а тоді подивіться, що станеться в Польщі, Угорщині та усіх інших місцях уздовж кордону. Тоді у нас буде війна. У підсумку, чинний президент США більше концентрувався на фактах, ніж його опонент. Однак американська аудиторія здебільшого визначає переможця, що називається, по картинці. Світові ЗМІ написали, що головним опонентом чинного президента США на цих дебатах став не Трамп, а його власний вік. Він цей іспит не лише не здав, він його прогавив. За даними опитування CNN, яке проводило дебати, 67% глядачів заявили, що Трамп їх виграв. Натомість те, що вони закінчилися перемогою Байдена, вважає лише 33% опитаних. Якщо дебати не були катастрофічні, то якнайменше дуже шкідливі. Після дебатів в оточенні демократів поповзли розмови про можливу заміну кандидата, які, звісно, активно підігріваються республіканцями. Варіантів у демократів не так багато. Мішель Обама, яка публічно відмовлялась балотуватись, Камала Гарріс, яка нині має не такий високий рейтинг, а також розглядаються губернатори штатів Каліфорнія та Мічиган. Загалом губернатори мають досвід у адміністративному плані керувати свої штати і потім вже на національному рівні. Затвердити остаточного кандидата належить Національному з'їзду Демократичної партії в серпні. З точки зору України тут немає розбіжностей. Всі ці іменовані кандидати будуть продовжувати політичну лінію Байдена чіткої допомоги Україні. Та чи вистачить новому кандидату часу на розкрутку? Нині речник кампанії Байдена заявив, що президент не планує знімати свою кандидатуру на виборах. На передвиборчому заході в Північній Кароліні Байден частково визнав критику у свій бік. Він сказав, що вже не так добре може дискутувати, як раніше, однак добре знає, як виконувати роботу американського президента. Наступні дебати кандидатів заплановані на 10 вересня. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, Єдині новини. Вибили окупантів з центра Вовчанська. Українські сили оборони відвоювали позиції. Цього тижня це підтверджує Американський інститут досліджень війни. А впливовий Форс пише, що сили оборони, очевидно, перемололи 83-ю повітряно-десантну бригаду росіян. Кремль фактично кинув під Вовчанськом на м'ясо свою еліту. Десантники використовували як звичайний механізований підрозділ. А значить, резервів таки бракує. Як і бронетехніки, бо саме через виснаження запасів російські командири так полюбили тактику мотоциклетних штурмів, коли піхота мчить на двоколесних конях на прорив просто посеред чистого поля без жодного захисту. Що так подобається українським дронам? Тільки в травні вони знищили 56 таких мотокамікадзе і десятки в червні. Ну, таку аналітику дає той же Форбс. Втрати ворога у Вовчанську велетенські. І ще частина окупантів заблокована на місцевому агрегатному заводі. Тим часом Путін вже перевзувся на льоту і заявив, що харківський напрямок для нього взагалі не є стратегічним. Ну, та звісно, там же жодних успіхів у росіян немає від 12 червня. Нині зусилля окупантів всі переключились на Торецьк. Це фактично околиця Горлівки, де наші будували укріплення ще в 14-15 роках. І от росіянам вдалося їх прорвати. Але чому? Експерти припускають, що окупанти скористалися невдало проведеною ротацією українців. І, власне, через це загострилася критика генерала Юрія Соболя, яка вже лунала раніше. Цього тижня Верховний головнокомандувач
звільнив його з посади. Так, а нового командувача об'єднаних сил ЗСУ президент Зеленський представив просто у прифронтовій Донеччині. Бойового генерала морпіха Андрія Гнатова експерти хвалять. Навіть начальник штабу бригади Азов Богдан Крутевич, який, власне, подав скаргу щодо Судоля, назвав Гнатова дуже достойним офіцером. Ну, і нині його найбільшої уваги потребує саме Донеччина, бо там можуть з'явитися війська КНДР. Цього тижня стало відомо, що Кім Чен Ын відправляє в Україну свої інженерні бригади, начебто будувати укріплення на окупованих територіях, але чи не виявиться, що риття окопів – то прикриття? І що означає це, що КНДР офіційно вступає у війну? Всі деталі у Сергія Вендіна. Троянський кінь Кім Чен Ына. Навіщо Сонцеликий відправляє свої інженерні війська в Україну? За родину, за чучхе і вперед із пісням. Це вже відкритий вступ КНДР у війну, чи ще ні? Що насправді стоїть за змовою двох диктаторів? Не треба цікавим дооцінювати. І як може протистояти тому Україна та західні партнери? Єдина відповідь – адекватна, яка може бути таким діям. Факти тижня розібрали все детально. Не встигли висохнути чорнила на папері під договором про стратегічну співпрацю обох диктаторів – Путіна та Іна. Як з'явилася новина про відправку північно-корейського контингенту на війну в Україну. За даними південно-корейських журналістів, начебто йдеться про військові будівельні та інженерні сили. І вони буцімто будуть займатися відновлювальними роботами на окупованій території Донецької області. Поповнення у складі російської армії очікується вже у липні. Але що насправді стоїть за цим планом? Давайте розбиратися. Путін вже зараз відчуває певні труднощі. Російська армія перекидує війська з одного напрямку на інший. На фронті у загарбників брак живої сили. Путін після часткової мобілізації повну мобілізацію не проводить. Чому? Тому що це може привести до дестабілізації ситуації в країні. Йому більш вигідно робити те, що він робить, тобто залучати громадян інших країн. Залучити війська Пхеньяну до війни в Україні – проста відповідь на складне запитання. Наразі мова йде про відправку 4 інженерних бригад з 10, що є загалом в країні. Але чим вони можуть займатися і які завдання виконуватимуть? Про це згодом. Спершу давайте зрозуміємо, що собою являє армія Північної Кореї. Це улюблене шоу диктатора Іна – показові виступи військовослужбовців. Вони тримають удари кувалдою по руках, голові та лежачи на розбитому склі, наче біороботи. Та наскільки боєздатна така армія? Північна Корея насправді ж в військових конфліктах останній раз приймала участь ще в 53-му році, власне, коли закінчилась Корейська війна. А як зараз вони себе проявлять, навіть не дивлячись на оцю всю філософію їх, що армія поза все в реальних бойових умовах сучасної війни, коли тобі там половину артилерійської батареї просто виб'ють FPV-дрони, і ти не зрозумієш, що взагалі сталося. Кім Чен Ын, як і Путін, полюбляє влаштовувати воєнні паради, аби самозаспокоїти, що його армія – одна з найбільших і потужних у світі. Нічого не нагадує. Так виглядають війська обох диктаторів – російського і південно-корейського. Знайдіть 10 відмінностей. Про першу ми знаємо чимало, але як щодо другої? Велика армія, чисельність понад мільйон загально. Основне озброєння базується на радянському спадку. Та й військово-промисловий комплекс країни працює без зупину. Там понад 25% ВВП йде на оборонно-промисловий комплекс, на потреби армії і таке інше. І є чим похизуватись. Північна Корея вже проводить іспити гіперзвукових ракет. Північна Корея не сама по собі зробила ядерну зброю, ракетну зброю. І продовжує удосконалюватися в цьому. Крім того, ідеологічна обробка населення в Північній Кореї починається з пелюшок. Не треба цікавим недооцінювати. Тобто, якщо вони підуть в бій, а особливо за товариша Кім Чен Ына, то голову вони будуть свої складувати там, якщо буде такий наказ. Але чи підуть? Перше, на що очевидно розраховують кремлівські генерали, це завдяки північно-корейським бійцям вивільнити сили російської армії вздовж фронту. У росіян не вистачає робочих рук, крапка. Їм вони потрібні для того, щоб зробити вітрину руського світу на окупованих територіях. Інфраструктура в тому ж Маріуполі,
та інфраструктура, яка обслуговує залізницю, яка зараз будується, вже збудована фактично на Крим. І ось там потрібні робочі руки. Для товариша Кима це може стати своєрідним будівельним бізнесом, де він виступатиме у ролі виконроба. Північна Корея, таким чином вона заробляє кошти. Я особисто знаю, що така група північнокорейців, вона працює, наприклад, в Кувейті. Там фіксована сума, яку платять державі. Не платять кожному окремому робітнику. Тобто ніяких коштів вони на руки не отримують. За родину, за чучхе і вперед із піснями. Але відновлення інфраструктури на тимчасово окупованих територіях України насправді може бути ширмою для прикриття справжніх планів. Ми чудово розуміємо, що ні про яке відновлення там речі мови не йде. Як і відновленням Російської Федерації на окупованих територіях не займається і займатися не буде. Мова може йти про будівництво фортифікацій для потреб російської армії. Ну а там далі ж дивитися, це можна розмінування, мінування, все таке інше. А для початку це, от, з точки зору військової, можливо, таке, значить, такого роду інженерна підтримка, вона завжди важлива для підготовки і ведення бойових дій. Хоча і не виключено, що можуть потрапити і в епіцентр бойових дій. Зупинятися російська армія на нинішніх рубежах не збирається. Днями про це вкотре говорив міністр закордонних справ РФ Лавров. Тому залишитись назавжди десь під Вовчанськом, Часів Яром або Роботіним – цілком реальна перспектива для північнокорейського військового. У росіян є ідея, що їх нададуть підпорядкування Генерального штабу Росії, тоді вони їх зможуть дуже легко кинути на якийсь там м'ясний штурм, наприклад. Утім, за такого сценарію із застосуванням північнокорейських бойових підрозділів можуть виникнути проблеми. Це вимагатиме буде постійних підкріплень. Тобто цей контингент буде нести так чи інакше втрати. Треба буде перекидати йому боєприпаси, треба буде евакуювати поранених, вбитих, треба буде перекидати підкріплення, там треба буде організовувати постійну логістику, медичне забезпечення. А це через величезну логістичну площу, там понад 10 тисяч кілометрів між, власне, Північною Кореєю і лінією бойового зіткнення, дуже-дуже важко буде забезпечити. Хоча, знову ж таки, хочу повторити, нічого неможливого нема. Та у будь-якому разі плідна співпраця обох диктаторів має стати сигналом про небезпеку для наших західних партнерів. Адже у якості подяки, крім грошей, Кім Чен Ын може отримати від Путіна ще й доступ до сучасних російських воєнних розробок. Їм потрібні, перш за все, технології. Це технологія щодо розробки, ну, дійсно робочих балістичних ракет стратегічного рівня, технології щодо сучасної авіації, перш за все тактичної. Це, ну, вони також, як і Іран, хочуть отримати від Росії Су-35. Передача таких технологій несе загрозу для Південної Кореї, Японії та Сполучених Штатів Америки, які мають власні інтереси у Тихоокеанському регіоні. Тому відповідь обов'язково буде. Але якою? Ну, і американці бачать і Південна Корея, що якщо це буде така співпраця поглиблюватися, то вони будуть знімати там свої заборони, надавати можливість озброєння техніки по підвищенню потенціалу сил оборони України. Якраз це може бути нашим козирем, який партнери поки що тримають у рукаві. У Заходу єдина відповідь адекватна, яка може бути таким діям, є застосування їх військ в Україні. І навряд чи реакція забариться, якщо північнокорейський солдат ступить на українську землю та на поле бою. Як від західних партнерів, так і від українських бійців, які готові вже давати свою адекватну відповідь. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня», тут багато цікавого. І перш ніж рушити далі, нагадаю, що сьогодні ми маємо закрити збір для хлопців на Куп'янському напрямку. На дрони для розвідки для 77-ї окремої аеромобільної бригади у складі ДШВ. QR-код ви бачите на своїх екранах. Цих бійців ми знаємо особисто. Ваша допомога врятує їм життя.
Це вже межа, чи ми дозволимо йому глумитися далі? Напад охоронців нардепа Тищенка на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» став не просто черговим скандалом в біографії скандаліста. Це вже тест на спроможність правоохоронної та антикорупційної системи країни. Бо Тищенко тільки на перший погляд епатажний скандаліст, ладний виставляти дупу в кадр, аби бути на слуху. Насправді, за цим показним образом блазні шоумена журналісти-розслідувачі вже не раз знаходили чорні схеми, на яких міг наживатись власник мережі столичних ресторанів. За його спиною має ряд серйозні інтереси. У бізнесах Києва, Закарпаття, куди його направляли куратором від політики, інтереси від будівництва до нерухомості. Під час обшуку в нардепа Тищенка знайшли готівку, годинники за десятки тисяч доларів, але в суді він традиційно клеїв дурня, вимагав повернути гроші, бо йому ж нема за що жити. Ну, певно, літати в Таїланд у розпал війни і виставляти фоточки з басейна, а потім одягати військову форму, у якій інші проливають кров. Власне, конфлікт у Дніпрі з колишнім військовим і розгорівся через те, що Дмитро Павлов на позивний син запитав, з якого біса Тищенко одягнутий в мілітарі, а його охоронці в балаклавах при зброї і без жодних розпізнавальних знаків. Королі життя? А може їм дійсно на передову, якщо вже так увійшли в образ? Але ні. Охоронець влаштовував істерики в залі суду. Тищенко розбив телефони, аби слідство ДБР не прочитало зайвого. Тепер він під домашнім арештом з браслетом на нозі, але залишається народним депутатом України. Що далі? Спостерігаємо за тестом. Бо поки одні рятують свої дупи, інші боронять країну. І щодня думають, як допомогти фронту, зокрема з боєприпасами. Європейці хотіли би виробляти більше снарядів для України, але проблема в тому, що на континенті дефіцит вибухових речовин – пороху, тротилу, нітроцелюлози. Але чи знаєте ви, що вибухівку можна виростити на полі? Так вам не почулося? Бавовна містить надважливу речовину для виробництва пороху. Ця рослинка таки особлива для України. Отже, бавовняні поля України з прицілом на виробництво вибухівки. Реальність чи фантастика? Ексклюзив Павла Васильєва. Український бавовник для бавовни в Росії. Як швидко Україна може відновити власне виробництво пороху? Нам потрібні міни 120-го калібру, 82-го, а там пороха, інша вага для пострілу. Фактом тижня вдалося потрапити на найсекретніше поле України. Тут вирощують страшне для ворогів слово – бавовну. І з'ясувати, коли ми налагодимо безперебійне для нашої армії постачання порохової сировини. Побачимо, чи це буде кінець вересня, чи буде це жовтень місяць. Наш ексклюзив із півдня України. Клімат змінюється, а разом з ним змінюється і сільське господарство. І те, що вчора здавалося неможливим, сьогодні вже реальність. Це науково-дослідницьке поле стратегічного значення. Тут вирощують страшне для ворогів слово «бавовну». Це поле секретне. Знімати тут фактом тижня дозволили лише за умови, що ми не називатимемо точне місце розташування. А ще не показуватимемо, що саме написано ось на цих табличках. Це назви сортів бавовни, яка тут досліджується. Пан Василь і пані Лариса не просто фермери, вони вчені і виконують важливе завдання державного значення. З'ясовують, які саме сорти бавовни може народити українська земля. Ми на научній, так сказати, основі ведемо фенологію, фенологічні наблюдення. Записуємо всі, так сказати, ті погодні умови, які складаються кожний день. Температура, які опади випали і так далі. Ми все описуємо. Для дослідів науковці взяли 5 сортів бавовни з 5 країн. І вже є перші висновки. Для наших умов потрібні нові рекомендації, як саме вирощувати цю культуру. Дуже піклуватися треба і дивитися, яка це в корінь. Є рекомендації, 4-5 сантиметрів треба на глибину садити його. Але ми тут різні глибини взяли і бачимо, що лучша глибина –
де-то 2-3 сантиметри. Але головне питання не як вирощувати бавовну, а навіщо? Попри те, що під час повномасштабної війни Україна почала виробляти в рази більше військової техніки та озброєнь, однією з головних проблем залишається відсутність власного виробництва пороху, через що наш ВПК просто критично залежить від імпортних постачань. Бавовняне волокно після хімічної обробки перетворюється на бавовняну целюлозу. З неї своєю чергою можна отримати піроксилін або тринітроцелюлозу, а це вже головний компонент для більшості вибухових речовин, в тому числі для пороху, який використовується для споряджання мін та снарядів. Нині в світі використовується набагато більше снарядів, ніж до лютого 22-го року. А головні гравці на бавовняному ринку – фермери Піднебесної. Пів світу забезпечує Китай, який може впливати на цей процес, відповідно регулювати експорт, більше видавати на свою оборонку. Якщо ми говоримо про європейський ринок, то близько 70% – це саме надходить вся ця сировина із Китаю, яка необхідна для виробництва порохів. Тому всі намагаються викручуватися через те, що зростає цей дефіцит. Звісно, така майже монополія на бавовну змушує виробників снарядів шукати все нових і нових постачальників. Росія, здавалось би, може не особливо перейматися, сподіваючись на північнокорейські снаряди. Недарма ж Путін днями їздив на поклон до Кіма. Але якість того, що збирають північнокорейські зброярі, м'яко кажучи, сумнівна. Ну, я навіть не знаю, з чим це пов'язано, особливо, що там за будь-яку помилку розстрілюють одразу або в концлагер відправляють. Але порохові заряди для північнокорейських снарядів, вони просто жахливі. Вони жахливі, вони не дотримуються нормативів. Там може бути різні типи порохів одночасно в одному і тому ж самому пороховому заряді і так далі, і так далі. Тому росіяни також шукають можливість дістати бавовну всюди, де бачать шпаринки в міжнародних санкціях. Це Казахстан, Узбекистан, країни Середньої Азії, які в 3-4 рази від початку повномасштабного вторгнення наростили поставки бавовни, бавовняної целюлози на, ну, за санкціями. Вони мають надавати їх лише для цивільних потреб, але обходяться, вони передаються через країни-посереднику. Навіть є логістика, наприклад, продажу через Іран, а Іран уже потім виробляє, ну, опрацьовує цю сировину і продає Російській Федерації. Так само, на жаль, і Туреччина постачає бавовняну целюлозу до Російської Федерації. Така гонитва за бавовною вже призвела до безпрецедентного росту цін. Вартість тонни сировини сягає 40 тисяч гривень. Але для України вирощування – це не стільки про економіку, оскільки про можливість отримати додаткові снаряди. А снарядів, відповідно, і пороху нам потрібно багато. Нам потрібні і радянського типу 152, 122, це зовсім інший. Нам потрібні міни 120-го калібру, 82-го, а там пороха, інша вага для пострілу. Тобто нам потрібно якомога більше, тим краще. Оце найпростіша відповідь. Але якщо в Україні дійсно почнуть вирощувати бавовну, чи не стануть поля пріоритетною ціллю для російських ракетних атак? Шукаємо відповіді далі. Україна вже має власні виробничі лінії для снарядів, але порох ми отримуємо від наших союзників. То що станеться, якщо сировину для нього ми почнемо отримувати на місці? На щастя, бити по бавовняних полях ракетами – сумнівна військова стратегія. Тож захищати нам потрібна буде не ферми, а логістику, якою сировина буде доставлятися до порохових заводів в Європі. Якщо ми зробимо це і почнемо забезпечувати наші потреби, куди буде йти сировина, де вона буде оброблятися, якими логістичними маршрутами буде переходити, от, власне, бити ці підприємства з обробки, вони можуть намагатися. Логістичні маршрути, якщо це якісь залізничні шляхи, це чи до наших підприємств, чи, наприклад, до наших західних партнерів. Інший сценарій – побудувати порохові заводи в Україні. Плюс в тому, що скорочується час на доставку бавовни. Мінус – з'являються нові пріоритетні цілі для російських ракет. Тож такі підприємства доведеться ретельно ховати. Все це треба брати за аналогію Ірану. Іран усі критично важливі об'єкти, особливо свого військово-промислового комплексу, давно вже вивів під землю. Вони знаходяться під землею, особливо в гірських районах,
де використання навіть проникаючого типу ракетної та бомбової зброї ускладнено рельєфом та ландшафтом. Але будівництво таких заводів – це питання далекої перспективи. А поки пан Василь і пані Лариса вивчають, як росте нова для нас культура і прогнозують перший, поки що, дослідницький урожай бавовни. Ці сорти, я вам хочу сказати, десь кінець липня, початок серпня, може, і середина, вони будуть вже плодоносити, цвітіння піде, зав'яжеться коробочка. Коли він визріє, побачимо. Я трудно сказати, чи це буде кінець вересня, чи буде це жовтень місяць. Нам трудно судити, це ми вже будемо бачити, що це за сорти. Вчений впевнений, українські фермери залюбки засіють свої гектари бавовною, бо вартує вона в 4 рази більше за соняшник. Головне – дати їм точні інструкції, як правильно її вирощувати. Така дослідницька робота має тривати 2 роки. Але якщо експеримент буде вдалим, то нічого не заважатиме українським фермерам отримати перший промисловий врожай бавовни вже наступного року. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Петріот для України. Нашу протиповітряну оборону можуть зміцнити ще 8 цих зенітно-ракетних комплексів, які не потребують зайвої реклами. Спитайте в розробників кинджалів. Авторитетне британське видання Financial Times з посиланням на 5 джерел повідомило, що зараз тривають переговори про передачу Україні ізраїльських Петріотів. Ще у квітні Ізраїль повідомив, що списує 8 батарей, щоб замінити їх більш сучасними зенітно-ракетними комплексами, зокрема залізним куполом. Мова про установки PAC-2, які Ізраїль придбав більше 30 років тому для посилення своєї ППО. В 91-му році під час війни в Перській затоці ці ЗРК успішно пройшли бойове хрещення, перехоплювали радянські балістичні ракети СКАД. Так, вони не нові, це попереднє покоління Петріота, але це все одно Петріот. До того ж, установки сумісні з більш сучасними протиракетами, тими, що вже помножили на нуль легенду Путіна про гіперзвукову ракету «Кинджал». Тому беремо всі 8 батарей. Бо Петріот дуже потрібен скрізь. Героїчному Харкову, щоб збивати російські літаки, які засипають місто керованими авіабомбами. Мужньому Дніпру, де ворог гатить по багатоповерхівкам з цивільними. Незламній Одесі, яка знову приймає, відправляє вантажі через свої порти і де попри війну відкрили пляжний сезон. Бо життя триває, росіянам це не зламати. І це дуже важливо, бо саме через війну, нагадаю, психологи радять не відкладати відпочинок, щоб не вигоріти. Перевести подих, щоб продовжити боротьбу з новими силами. І традиційно для нас одним з таких місць було не тільки море, а й Карпати. Що там по чому зараз? Перевіряла Любов Кукла. Я піду в далекі гори. Що пропонують туристам українські Карпати? Було тяжко, але нам сподобалось дуже. Що по чому? Як взагалі вам ціни? Смішні, високо. Чи можливо у горах вгадати з погодою? У нас сьогодні спека, плюс 30, а от завтра має бути злива. А ще про екстремальні розваги, гастротуризм та релакс. Налякати мене хочете? «Факти тижня» з Прикарпаття. Детально. Карпати – велична краса, від якої перехоплює подих. А ще нині – найпопулярніше місце в Україні, куди можна втекти за релаксом. Бо тут… Все, разом. Ми ж не перекинемось. Ще не чути, а бачити. Отже, який він відпочинок в горах влітку 24-го, зараз розкажемо. У Карпатах уже туристичний бум. Через російську агресію в Україні лишилось не так багато місць, де можна перевести подих та підлатати ментальне і фізичне здоров'я. Українські гори – одне з них. Гроші назбирали, відпочиваємо. Тут перше тут? Ні, втретє. Дуже багато людей. Найперше, що хочу перевірити – цінники на житло. Насправді тут, у Карпатах, знайти можна усе. На будь-який смак та гаманець є апартаменти вишукані,
Цінова категорія номеру стандартного номеру у нас стартує від 9955 гривень. Тут вартість, як не крути, дійсно дорівнює якості. Ми єдині в Україні, які працюємо за системою Ultra All Inclusive. А є пропозиції бюджетні. 8 тисяч гривень за цілий будиночок. І розрахований він аж на 8 людей. Порахували? Та йдемо далі. Адже головне на Прикарпатті що? Звісно ж. Гори, гори, гори. Тому розповім про розваги у тих горах. Отже, куди податися за враженнями? Найбільше дітям подобається екстрим і багато кайфу. Дуже багато екстремальних розваг на всі смаки. Квадроцикли бачили, але не каталися. А я спробую. Тому квадроцикли так квадроцикли. Все, разом. На шаленій швидкості ми піднімаємося на гору Маковиця. І ось, нарешті, вершина. Скільки тут метрів над рівнем морі? Ми майже 1000. Хоч задоволення не з дешевих. Цього року 1500 гривень година двохмісного квадроцикла. І спереді їде інструктор на своєму квадроциклі, показує маршрут. Та враження, а саме адреналін, а ще божественні краєвиди, без перебільшень, того варті. От в чому, власне, унікальність Карпат? Ви маєте бути готові, що погода може різко змінитися. У нас сьогодні спека, плюс 30, а от завтра, за прогнозом, завтра має бути злива. Тоді от що робити? Зараз дізнаєтесь. Отже, продовжимо. Ні, на квадроциклах карпатський екстрим аж ніяк не закінчується. Ми були на джипах вчора. Так, підкорювати гори можна і на ось такому транспорті. Ми прямуємо на класну горку. В один бік, так, ви кажете? В один бік, так. Вже розказуєте. Назад будете доплачувати, якщо захочете їхати. А ні, тут пішком, ну а не. Та то все жарти. А якщо серйозно, саме такі тури розраховані на велику компанію. Година туру складає 1500 гривень. Є різні маршрути. 2 години, 3 години. Їх, до слова, не дарма називають екстремальними. Ми зараз вам трошки продемонструємо. Налякати поїдем. Мене хочете? Ми ж не перекинемось. Ще одна фішка. Усе доступно навіть у дощ. Та насправді їдуть сюди люди не лише за розвагами. Хочемо зараз смачно поїсти гуцульську кухню. Для батьків наливки, для дітей панаш. Це наша фішка. Карпат, крафтові наливочки. Це черниця, це журавлина, це шоколад. Апельсинівка і лімончало. Чоловік сказав, що дуже смачна шишкова якась. Шукаю шишкову. Так, гуцульська кухня – то взагалі окремий вид мистецтва. Саме смачніша юшка на Буковель. Коронні страви регіону майже у кожній колибі. Бограч, банош. З шпарками та смачапські. І я лопну. Так. І цінники, до речі, доволі демократичні. Тому щойно перепочили, повернімось до активностей. Екстрим був про гастротуризм, теж згадали. А що ще? Ми вже лазили на говерлу. О, Господи. Да. Було тяжко, але нам сподобалось дуже. Були і чани, крім коней. Коней не було. А от я проїдусь. Вони тут і для дорослих, і для малих. Хоча з мене вершник, як бачите, поки так собі. Він на вас йде. Все добре. Я вже поряд. А що з цінником? Кінна прогулянка у нас коштує 800 гривень за одну годину часу. Щоправда, вона найдешевша, бо найкоротша. Є мінімальний маршрут на годину, і також можна покататися на півтора і на цілий день. Також можна розбити палатки в горах і заночувати під небом разом з конями. Таке задоволення уже не з дешевих. 4,5 тисячі гривень. Та не прогулянками єдиними. Їдуть в Карпати саме влітку. За чистим гірським повітрям, за емоціями. А ще задля відпочинку на березі гірської річки. Вода є без бактерій, тому що це є дійсно протічна гірська вода. В річці джерельна вода, і навіть там вище по руслу можна її пити.
Відтак, якщо шукаєте спокою, вам сюди, аби, наприклад, хоча б банально порибалити. Ну що, добрий день, клює? Доброго дня. Так, клює форель. Щоправда, є нюанс. Ми ловим способом спіймав відпустити. А, серйозно? Так, це заповідна зона, тут тільки такий спосіб риболовлі можливий. І, звісно ж, хіба можна у Карпатах без релаксу? Мова про справжнє гуцульське спа. В чанах ми були не зараз, а осінню. Чани ні, чани не були на чанах. А чого? Зараз жарко, зачем? А дарма. Адже невід'ємною родзинкою відпочинку у Карпатах є, звісно, чан. Купання у ньому – чудовий спосіб зняти стрес, особливо після активного дня у горах. На Прикарпатті, як і в інших регіонах, є блекаути, але тут майже усюди генератори, тому телефон не сяде, кондиціонери працюватимуть, а на канатній дорозі ви навряд чи застрягнете. Тож підіб'ємо підсумки. Які вони, Карпати, влітку 24-го? Супер! Ми запам'ятаємо це, цю поїздку на все життя. Чисте повітря, активності, природа і відносний спокій – саме за цим українці приїжджають в гори. Тому, поки ви гадаєте, чи варто сюди їхати, ми прямуємо далі, щоб показати вам, де ще можна провести літню відпустку. Але про це вже в наступних випусках. Любов Кукла, Факти тижня, ICTV. Єдині новини. Нагадаю, що сьогодні ми збирали гроші на розвідувальні дрони для 77-ї окремої аеромобільної бригади в складі ДШВ. Скільки нам вдалося зібрати, підсумуємо завтра вранці під відеовипуску на YouTube-каналі «Факти тижня». Донатьте і підписуйтеся, щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!